Звати Віталій, з міста Запоріжжя. Приїхав з сім'єю ще на початку травня. До цієї роботи займався на складі гуманітаркою. Це був склад від «Даймо надію». Півтора місяця ми вантажили ЗСУ, інші благодійні організації, там волонтерів, які передають допомогу. Тобто, ну, працювали з тим, хто потребує допомоги. Так як фонд закінчив свою роботу, треба було щось робити далі. Катедра запропонувала працювати, робити... Що це в нас буде, я не знаю. Я не будівельник. Ну, робимо, що можемо. Треба, ну, щось робити, бо, ну, інакше ні. Та де ви зараз живете, скажімо? А зараз живемо на катедрі. No. Ну, тут на дитяку, шалить бендом. Так, то є свій дом викончений, такий літній домик, який вже готовий на своїх гості чека. Так то вигляда, тут навіть є світло можна влончити. Туди маємо стул тенісовий, пінькні речі, ну, то ж. Так. Oh.